Говорять, що подарунки можна дарувати протягом усіх новорічних свят. Для людей, які потребують постійної і невідкладної допомоги, потурбувалися працівники Кобиляцької районної лікарні, а також депутати районної ради. Для них відкривається хосписне відділення. У ньому будуть приймати важкохворих людей та людей, які потребують постійного догляду. Ідея створення такого відділення сьогодні є на часі. І коли розпочалася робота по створенню госпітальних округів, для нашого району було важливо зберегти нашу лікарню, тому що у нас дуже велике приміщення, дуже гарний медичний колектив, і як мога швидше і краще нам було зробити якісь певні дії для того, щоб ми показали, що наша лікарня заслуговує на те, щоб вона була. Допоміг Анатолій Миколайович Карбан нам розказати, для чого це потрібно. Ми донесли цю ідею, проголосували депутати за відкриття хосписного відділення і за виділення коштів. Це не палати, це доглядають останні дні. Це кімнати, де люди в нормальних умовах будуть жити. Жити скільки часу, скільки їм вже ж дасться. Паліативне відділення розраховано на 20 ліжок. Ми вже сьогодні готові приймати пацієнтів, так як забезпечені всім необхідним медичним обладнанням. Незначними коштами, 134 тисячі з половиною, ми отримали від районної ради. Своїми силами, практично своїми двома працівниками, зробили те, що ви на сьогодні ж бачите. Відділення готове працювати і надавати ту медичну допомогу, яку потрібно нашим хворим. Це у нас відділення третє, створене таке відділення в області, але дуже приємно, що третє, але це є Кобиляцький район. І те, що депутати районної ради підтримали цю ідею, велика вдячність, тому що саме кошти спочаткові, ці кошти, які були виділені, більше 100 тисяч, були саме з районного бюджету. Ми вам передаємо цей телевізор. Я хочу сказати, якщо ви задаєте питання супутникове телебачення, ні, тут зразу встроєний отой Т2, що ви можете на кімнатну антенну показати. Тут люди будуть дивитися. Я думаю, цей подарунок дуже такий необхідний для такого відділення. Тому дорожня фірма «Альтком» з задоволенням пішла мені на зустріч і передали такий гарний подарунок для вашого відділення. Ну, кажуть, на новосілля ходять з подарунками. Не з пустими руками. Так, не з пустими руками. Перший крок він показав громаді, він показав депутатському колективу районної ради про те, що це правильний напрямок. Я переконаний, що тепер всі питання до фінансування будуть набагато простіше йти.